Дякую. Оресте, одразу приєдную до ефіру речника командування повітряних сил Юрія Ігната. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку, я вітаю. Напередодні тривога за тривогою була в Україні через зліт в Росії цього Міга-31К, носія Кинджала. Чому вони так розліталися? Ну, ми вже відвикли просто. Вони раніше теж так робили. Так. Ні. Але літали по півтори години, відпрацьовуючи пальне. Фактично у небі може півтори години літати цей літак, якщо повна йде заправка. І таким чином літак проводить певні свої тренувальні польоти, а Україна у стані повітряної тривоги, відповідно, ворог це знає, вони знають, що ми будемо реагувати на це, що в нас відповідно обмежувальні заходи по країні, по установах різних, по підприємствах. Тому, власне, вони це і роблять. А вчорашній день просто більше зльотів, ймовірно, тренувальні польоти, авіація, а зокрема льотний склад потребує підтримання постійних льотних навичок. Це зліт-посадка, вихід на рубіж пуску ракет, ну і так далі. Такі, от, власне, тактичні прийоми, які застосовуються саме до цього типу літаків. Є Міг-31 із маркуванням К, є і інші там БМ, які не є носіями сигналу. От, власне, якщо К злітає, то тому мусимо реагувати і оголошувати повітряну тривогу. Якщо навіть там навчання, не навчання, ну, це не гарантує, що під час навчання не буде пуск Х-47 Кинджал. Тому а те, що ці зльоти інтенсифікувалися останніми днями, це може свідчити про те, що у них якесь бойове злагодження відбувається? Або це підготовка якоїсь операції? Та яке тут злагодження для Міга? Дали команду, злетів, випустив ракету в заданому районі, вийшов в район пуску, в заданий час випустив ракету, яка запрограмована фактично на свою ціль. От тут злагодження багато не потрібно для них. Тобто це якась така буденна їхня робота із підготовки і пілотів, там відпрацювання якихось прийомів. Правильно я розумію? Льотний склад завжди оновлюється. Взагалі льотчики, ну, раніше йдуть на пенсію. Чому? Тому що серйозні вимоги до стану здоров'я, це у всіх країнах світу. І пілоти, ну, постійно повинні навчати молодь, так, молодий льотний склад, тобто надавати їм можливість більше часу проводити в небі і відточувати льотні навички. Ну, Росія, ви знаєте, скільки там авіації є, на жаль. От вони тому і постійно проводять і ці польоти на Міг-31, зокрема. Не тільки авіації, ще й дронів у Росії чимало. Чергові фото і відео з'являються із підприємства з виробництва шахедів в Росії. І вже британська розвідка говорила про те, що все більше локалізації виробництва, тобто все більше Росія сама починає збирати шахед-136. Ті, які до нас прилітають, що ви відслідковуєте? Наскільки вони вже стають усе більш російськими і усе менш іранськими? Ну, повітряні сили бачать їх точно так само, як іранські. Це на своїх радарах, на своїх моніторах видно лише цілі, так, повітряні цілі. Звичайно, може бути якась модернізація невелика тих моделей, які вже надходять і прилітають до нас в Україну, тому що кожне озброєння, якщо є можливість там щось доробити, так, щось покращити, буде покращуватися. Це навіть те ж саме покриття, щоб було менше ефект відбиваючої поверхні, можна там покращувати сам фюзеляж цього безпілотника. Можна, ну, інші системи там, щоб робити його малопомітним і так далі. Тут же більш вузькі фахівці мають з цим розбиратися, вони це і роблять, тому що є вцілілі БПЛА, які вдається уразити, так, які падають на землю більш-менш цілими. Їх досліджують наші науковці в спеціальних центрах, де визначають, що в тому БПЛА змінилося чи не змінилося, що в тому російського, що в тому іранського, що в тому американського шахеді. І не тільки американського, а й європейських запчастин. Там доволі таки чимало про це партнерам нашим було докладно доведено і продемонстровано, що ось він шахет, ось запчастини із провідних європейських країн. Ну, власне, те, що Росія їх там випускає у себе, ну,
тут це просто так, відвернення уваги від Ірану, тобто от у нас є своє виробництво, а Іран тут ні при чому. Який, зрештою, з самого початку власне постачання цих БПЛА, коли вони з'явились в небі, жодного разу не визнав, що дає Росії ці безпілотники. От, власне, така історія. На жаль, так, але ж очевидні речі не сховати. Так, те, що це іранські безпілотники, доведено стількома доказами, що дивно їхні спроби якось від цього відмежуватися. Дякую вам за те, що долучилися до нас. Це був речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Зараз ми зробимо невеличку паузу і поговоримо про енергопостачання. Укріпи кордони України безпілотниками.